Атмосфера справжньої української єдності панувала сьогодні у Пирогові. Туди з'їхалися народні ансамблі з усіх куточків України відзначити День Конституції піснями. Вероніка Сектим слухала. Такими піснями українські ансамблі зустрічали гостей Пирогова. З різних куточків України приїхали справжні поціновувачі народної музики, аби поділитись своєю любов'ю до батьківщини з іншими. Дякуємо Богу, дякуємо тому, що є Україна. Ми будемо жити, ми будемо підтримувати наших хлопців. У нас є козацькі пісні, у нас є воєнні пісні. Свято – це не тільки для нас, для ветеранів праці, для ветеранів пісні, для молодих людей. Хочемо побажати всім. Саме День Конституції – це, мабуть, все те, що є в нас заложене в Україні. І повинні, ну як, прислухатись до цього. Чимало пісень ансамблів присвячені саме козацтву та їхнім подвигам. Не уникають і воєнної тематики. Своїм виконанням артисти намагаються підняти український дух. Вшановуємо все про козаків, їхні вчинки. Якби ми цим гордимося. Взагалі для мене День Конституції – це як велике свято, і для цього ми сюди приїхали, щоб вшанувати його. Селянські будиночки та по-справжньому українська атмосфера Пирогова вже запрошують до святкувань, а народні мотиви взагалі не залишають байдужими. Враження самі найтепліші, і день взагалі сонячний і теплий, дуже гарне свято сьогодні в Україні. Ми дуже раді присутніми бути на цьому святі. Дуже приємно, що є такий концерт, що я тут присутня. Дай Боже, щоб все в нас в Україні було добре. Найголовніша мета таких святкувань – підняти патріотичний дух. І, на думку організаторів, саме українська пісня сприяє цьому. Колективи приїжджають надзвичайно закохані в нашу культуру. Всі працюють навіть дуже часто без оплати. Тобто на ентузіазмі вони самі там часто збирають кошти, щоб добратися сюди, щоб поспівати, поділитися з людьми піснею. Таке свято відділ Народного музею організував вперше. Утім, кажуть, не востаннє. Адже охочих послухати справжні українські пісні чимало. Вероніка Сектим, Стас Бурчак, телеканал «Київ». Боротись зі спекою у місту допомагають комунальники. Працюють дорожники і зеленбудівці цілодобово у дві зміни. Понад півсотні спецмашин щодня поливають вулиці Києва. Для чого, розказали Богданові Бур'яненку. Душ для автошляхів. У спекотні дні вулиці міста поливають водою. За кермом спецавто з баком Олександр. Чоловік розповідає, такі водні процедури необхідні, щоб освіжити проїжджу частину. Адже асфальт розігрівається значно швидше, ніж повітря, і його температура сягає 60 градусів. Я роблю вже 28 рік, так що ми поливаємо кожен рік. Це такий період, коли вище 28 градусів піднімається температура. Починає плавитися асфальт, з'являється колійність. Щоб його збити трошки, значить ми поливаємо. У першу чергу поливають вулиці з напруженим трафіком, а також дороги з рухом громадського транспорту і вантажівок. Саме від важких машин найбільше псується асфальт. Великі магістралі освіжають кілька разів на добу. За сутки по Соломінському ШАО виливається порядка 500-600 кубічних метрів води. Це на сьогодні, коли така температура. Покриття асфальтобетону за рахунок тому, що там йдуть бітумні в'яжучі, вони нагріваються, йде розм'якшення, і знову ж таки і коефіцієнт пружності зменшується, і тому, коли йдуть високі навантаження, то покриття не повертається до свого попереднього стану. У столиці поливати шляхи щодня виїздять 55 спеціальних автомобілів. Дорожники працюють у дві зміни. Крім вулиць, у спеку особливий догляд за рослинами. Зеленбудівці для забезпечення комфорту деревам і квітам працюють лише рано вранці або ж пізно ввечері. До 2 години ночі поливаємо. Ну, в принципі, виходить, як близьке розстояння, то 4 бочечки виливаємо. Це 6 тонн у машині, це 24 тонни. Ну, як чуть далі, там є набережна Дніпровська. Оце все наша територія. Ну, там вже 3 бочечки виходить у нас тоді, трошки менше. А так стараємося, щоб ціло, красиво було. Аби місто квітувало і не пересихало, щодня Зеленбуд і Автодор виливають кілька тисяч кубометрів води. До речі, інколи у рідину для поливу рослин додають органічні добрива. Богдан Бриненко, Олексій Бережний, Олег Борщевський, телеканал «Київ». Ось на цьому ми і завершуємо, а програма «Столиця» продовжує. Зараз дізнаємося теми наступної години. Сергій Дойко, слухаємо. Дякую, Лілія. В нашій передачі ми будемо підсумовувати день, що минає. Будемо говорити про День Конституції, про основний закон, про те, як виконується, як реалізується
наші з вами права. Ну і обов'язково поговоримо і про британський референдум. Гість нашої передачі, він буквально сьогодні о 12-й дня тільки прилетів з Великої Британії. Власне, був якраз в епіцентрі цих подій, які пов'язані були із референдумом, із позиціями і точками зору і політиків, і громадських діячів тамтешніх на те, власне, яке ж майбутнє буде в Європейського Союзу загалом. Тобто якраз від першої, так би мовити, особи запитаємо і розпитаємо ці всі, так би мовити, деталі. Гостем нашої програми буде Микола Маломуж, генерал армії, голова Служби зовнішньої розвідки України у 5-10 роках, голова Вищої ради народних зборів України. Тож будьте з нами, активно долучайтеся до нашої дискусії. Я переконаний, буде цікаво. Дякую. Про сюрпризи футбольного Євро і не тільки про них. Далі глядачам розкаже Руслан Свірін. СТН підсумує день вже о 23-й. Вітаю вас, шановні друзі. Після того, як у заключному матчі 1/8 фіналу Чемпіонату Європи з футболу Ісландія сенсаційно вибила Англію, головний тренер Левів Ходжсон подав у відставку. У тому, що Ісландія пробилася до щільної вісімки, нічого дивного не бачить чвертьфіналіст Кубка світу 2006 року, колишній київський динамівець Владислав Ващук. На цьому чемпіонаті Європи ми побачили о тому, що многие говорят о том, что это слабый чемпионат Европы, ничего подобного. Просто все научились играть. Все вникают, понимают и разбирают игры соперников. Все включились в эту игру, и это замечательно. Футболісти київського «Динамо» розпочали підготовку до нового сезону в австрійському «Лойташі». Як правило, на перші міжсезонні збори вирушає велика група гравців, у складі якої завжди є і абсолютні новачки. Щоправда, цього разу серед тренерів також є дебютанти. Після того, як залишив клуб Рауль Ріанчо, його місце зайняв Вісенте Гомес. Ще один іспанець Хесус Пінедо відповідатиме за фізичну підготовку. Футболістів, що вперше вирушили на збори, умовно можна розподілити на дві частини. Першу склали Павло Лук'янчук, Зураб Очігава і Павло Оріховський, чинні чемпіони у складі «Динамо Ю-21». До іншої увійшли досвідчені новачки Артем Громов та Олександр Гладкий, що поповнили лави білосиніх цього літа. І Валерій Федорчук, який став динамівцем ще минулого сезону, але не грав через травму. Сергій Ребров надав 10-денну відпустку збірникам. Втім, Сергій Сидорчук не гає часу і працює з усіма в Австрії. Наверное, все ждали немножко другого от сборной. Важно сейчас, ребят, разгрузить от этих эмоций. Хотелось их забрать. Я сказал всем, кто хочет, у кого есть желание, ехать сейчас. Желание изъявил один Сергей. Наверное, остальным ребятам действительно есть в этом необходимость побыть с семьями. Это абсолютно нормально. Много молодых ребят, много новых ребят. И, наверное, важно сейчас больше сыграть игр, чтобы они с каждой игрой уже обретали уверенность. И, наверное, в первую очередь были команды. А у Нідерландах тривають міжсезонні тренувальні збори футболістів Донецького «Шахтаря». Підготовка до сезону команди Паулу Фонсеки триває від матчу до матчу. 29 червня відбудеться черговий спаринг гірників, суперник бельгійський «Гент». На тренування, що передувало суперництву, більшість часу коуч «Шахтаря» присвятив вправам щодо організації гри у нападі. Футболісти під його керівництвом вивчали різні варіанти розвитку атакувальних дій. Після цього команда ретельно попрацювала над розіграшем стандартів. Гравці відзначають певні зміни у тренувальному процесі. Наприклад, перед кожним тренуванням Фонсека дає силові вправи на закачку м'язів плечового поясу і ніг. Ну, а поєдинки дозволяють гірникам простіше набирати форму. Нагадаємо, 16 липня в Одесі у матчі відкритті сезону «Шахтар» зіграє з київським «Динамо» за Суперкубок України. Евертон припинив переговори з приводу трансферу лідера київського «Динамо» Андрія Ярмоленка, повідомляє «Ліверпуль Ехо». Новий головний тренер Евертона Рональд Куман виявився незацікавлений у послугах українського атакуючого півзахисника. Раніше повідомлялося, що іриски відновили інтерес до Ярмоленка, незважаючи на невдалі переговори з «Динамо» минулого літа. Андрій виступає за першу команду «Динамо» з 2008 року. Чинний контракт Ярмоленка з київським «Динамо» розрахований до літа 2020 року. А збірна України з пляжного футболу завершила виступи на Кубку Європи 2016 року у Сербії на 5-й позиції.
В останньому матчі синьо-жовті обіграли збірну Швейцарії. Усі зустрічі українці грали сімома польовими гравцями, оскільки Олександр Корнійчук пропускав матч через два попередження. Тому, виграючи 6-2, вони зменшили оберти і дозволили супернику наблизитися по голах. Втім, перемога 6-5 гарантувала п'яте підсумкове місце. Зазначимо, що Швейцарія – четверта збірна у рейтингу європейських команд. Лідерка українського жіночого тенісу Еліна Світоліна на Вімблдонському тенісному турнірі стартувала з перемоги над британкою Наомі Броді. Світоліна реалізувала два брейкпоінти з семи у першому сеті, з брейка почала другу партію і реалізувала матчбол на подачі суперниці 6-2, 6-3. У другому колі Еліна зустрінеться з представницею Казахстану Ярославою Шведовою. Нагадаємо, на попередньому турнірі Гренслему харків'янка дісталася 1/8 фіналу чемпіонату Франції, де поступилася американці Серені Вільямс. Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.